дивіться, праворуч, ліворуч. Які ви красиві! Поаплодуйте собі! Ну, ми теж трошки так постарались, підготувались. Давайте разом зробимо цей вечір теплим і незабутнім. Wir wollen den heutigen Abend so gemütlich wie möglich gestalten. Herzlich willkommen! Зі подаймо
Thank you.
вирішили співати, коли повертались потягом на День Незалежності. Паспаздав. Точно, точно. Ну, ми думали, що це буде пісня «Експеримент антистрес». Ну, слухай, мабуть, це пісня «Антистрес» буде для глядачів, але напевно не для нас. Для нас це якийсь стрес. Das nächste Lied, wir haben entschieden, das nächste Lied in unser Repertoire aufzunehmen, als wir in den Zug von Potsdam nach Magdeburg gefahren sind. Und wir dachten, das muss so ein lockeres Lied sein, ein Entspannungslied, aber für uns ist purer Stress. Thank you.
Ma ti la chiam, ti do c'è.
Я прийшов, тебе нема, ти лягнула, ти вела, ти ж мене підвала.
тому що всі ми це робимо заради людей. Ми відчуваємо спочатку, з першого дня існування нашого хору, ми відчуваємо відповідальність перед собою, перед глядачем, перед нашою країною. Ми щиро віримо, що кожен на своєму місці має робити максимально все залежне від себе. Und wir glauben fest daran, dass man wirklich immer alles machen muss, was man gerade hier und jetzt machen kann. Thank you.
Це останнє. Реально останнє. Дякуємо дуже вам за те, що ви прийшли. І якщо ви хочете підтримати нашу творчість, на виході ви можете залишити нам донат. Дякую.
фізичний труд. Я знаю, як це важко зробити таку чудову культуру. Ми дуже вам вдячні за те, що ви пропагандуєте українську пісню. Ви – обличчя України. І ми дуже пишаємося тим, що ми, українці, можемо так себе представити в країні, яка нас захистила і прихистила. Дякуємо вам! Не помиляйтеся! Ви чудові! І ми вас дуже